дивитись новини на телеканалі ZET, якими подіями відзначилась п'ятниця, 6 січня. Дивіться просто зараз. Запорізьку область засипало снігом. Через непогоду на деяких трасах перекрили рух машин. Про це повідомили в службі автомобільних доріг. Що ж стосується міських магістралей, сніг прибирає КП «Луаж». Для цього вивели майже 70 машин. Вони чистять дороги від снігу. Через непогоду комунальники, рятувальники та оперативні служби працюватимуть в посиленому режимі. Занять не буде. Запорізькі школи будуть закриті до 10 січня. Про це повідомили в міському департаменті освіти. Того ж дня розглянуть питання про продовження карантину або відновлення навчань. Рішення приймуть в залежності від епідемічної ситуації та рівня захворюваності. Від ускладнень на грип у Запоріжжі померли 3 особи. Зараз епідпоріг перевищено майже в 3 рази. За тиждень захворіли понад 11 тисяч запоріжців. Серед них майже половина – це діти. Борщ, хліб та гарячий чай – такий обід роздають у пункті обігріву. Він відкрився в районі Малого ринку. Там допомагають безпритульним. Дають порцію гарячої їжі. Також у пункті можна отримати консультацію медиків та психологів. Пункт працює цілодобово. Людей тут годують раз на день. Палатка працюватиме, доки не закінчаться морози. Ну, як тяжка ситуація, я постійно тут. Когда холода, я знаю, что нас не бросят. И для нас обогревательный этот пункт – это очень важно, потому что мы замерзаем. В том году у нас 18 человек на Малом рынке умерло. Людина загинула у вогні. Це сталося у Дніпровському районі. В будинку на вулиці Тичини спалахнула пожежа, загорілися меблі. На місце події одразу прибули надзвичайники. Врятувати хазяїна квартири не вдалося. Ним виявився 90-річний місцевий житель. Заборонена речовина. Патрульні виявили у жителя Запоріжжя 19 пакетів білого порошку. 25-річний хлопець готував наркотики до збуту. Зловмисника затримали та викликали на місце події слідчих. Порошок одразу направили на експертизу. Догрались. Правоохоронці припинили незаконну діяльність 4 ігрових залів. Вони працювали під виглядом лотомаркетів. Фотографії з місця події виклали правоохоронці. У залах люди грали на гроші. Під час обшуку вилучено 20 гральних апаратів, гроші, рулетку та інше обладнання. Наразі слідство триває. Класична схема. Запоріжанка розмістила в інтернеті оголошення щодо продажу товару. Одразу подзвонив покупець. Попросив банківські дані, аби перерахувати кошти. Гроші так і не прийшли, проте з рахунку зникло більше 6 тисяч гривень. Поліція закликає громадян бути уважними та не розголошувати дані ваших карток. На вулицях стане більше поліцейських. В кінці січня Нацполіція оголосить додатковий набір для збільшення штату. Про це повідомив заступник голови служби Костянтин Бушуєв. Відбиратимуть слідчих, оперативників та дільничних. Додатковий набір відкриють і для патрульної служби. Свято для захисників. У військовій частині 3033 відбувся концерт. Його для бійців підготувала місцева молодь. Воїнів вітали піснями, танцями, вертепом та вікторинами. На святі побувала наша Мар'яна Сарапій. У клубі військової частини 3033 звучать різдвяні пісні. Так, обласний центр патріотичного виховання вітає бійців Нацгвардії з Різдвом Христовим. Служба службою, але все ж таки свята повинні бути святами. І нам дуже хочеться подарувати їм гарний настрій, подарувати їм краплиночку різдвяного чуда, подарувати їм різдвяний вертеп. Для військових юні артисти співають колядки та щедрівки. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ірина сьогодні казковий ельф. Каже, своїм виступом хоче подарувати воїнам диво, а від себе бажає їм, перш за все, миру. Головне – міра і крепкого-крепкого здоров'я. Ярких позитивних емоцій. Солдатам концерт сподобався. Ввечері на них чекає ще один сюрприз від командування. За давніми традиціями вдома готують стіл, накривають вечері. Для них також сьогодні будуть сьогодні, завтра святкові вечері, святкові обіди, куття і так далі. Втім, святкувати довго не будуть. Поки вся країна відзначатиме Різдво, нацгвардійці охоронятимуть суспільний порядок. Як завжди, ввечері вийдуть на службу. Мар'яна Сарапій, Дмитро Пришелець, телеканал ЗЕТ. Всесвіт в камені. Запорізька майстриня створює дивовижні прикраси з натурального каміння. Всі її роботи унікальні. З яких матеріалів жінка робить прикраси, знає Анна Кулькова.
У своїй домашній майстерні Ірина Петь-Гасанова робить прикраси з натурального каміння. Серед робіт – браслети, сережки та інші прикраси. Це кольє Ірина зробила через 4 роки після того, як придбала каміння. Каже, боцванський гад такого великого розміру зустрічається вкрай рідко. Та є в ньому ще одна особливість. І це кулон з жиода, зі щоткою, тобто фрагмент ростучих кристалів. Принцип роста кристалла в любом камне – это полость в камне, и кристаллы растут не наружу, они растут вовнутрь. И считается, что камень с жиодой, камень, в котором присутствует жиода, присутствуют растущие кристаллы, он лечебный. Ірина робить прикраси 15 років. Останні 8 збирає натуральне каміння. Привозить його навіть з Індії та Китаю. Дивитися на каміння можна вічно, зазначає майстриня. Особливо на флюорит. Жінка називає його магічним. Пожалуй, ни в одном камне не бывает такого изумительного перехода цвета. Гамма флюорита переходит от светло-светло-зеленого через хаки нежно-сиреневый фиолет. То есть вот ни в одном камне нету такого перехода цвета и нет такой прозрачности, как она есть во флюорите. Майстриня розповідає, кожен камінь надихає її на нові роботи. Зазначає, якщо гарно придивитися, можна побачити в них цілий всесвіт. Анна Кулькова, Віталій Швець, телеканал Z. Смачне Різдво. На свята кожен бажає отримати особливий подарунок. Незвичайні сувеніри робить подружжя Мартиненків. Випікають різдвяні пряники. Процес доволі простий, але має свої секрети. Які саме, дізнавалась Карина Рибачонок. Пряничні будиночки з квітами та ялинками, а ще й анголятко та півники. Сергій Мартиненко разом з дружиною декілька років займається випічкою. Розповідає, як все починалось. Моя жінка Оксана, вона у мене великий майстер портна і займається виготовленням різних ігрушок, стеганих одягів, тобто лоскутних техніка, і участвує в хендмейд-ярмарках. Ну, вирішив теж поучаствувати, захотілося. Ну і вибрали от це направлення – пряники. 3 роки подружжя бере участь у ярмарках та різних заходах. Смачні вироби готують і на замовлення. Кажуть, люди інколи просять спекти зовсім незвичні вироби. У нас був такий заказ. Сотрудники поздравляли з днем рождения директора пивного бара. Це була велика кружка з пивом, приблизно такої висоти. На подставке салфеточка, вобла там была, то есть пиво, пена стекала по кружке. Технологія випічки доволі проста, розповідає Сергій, та є секретний інгредієнт. В тісто додається мед. А щоб пряники були яскравими та привертали увагу, їх розмальовують глазур'ю. Як це робиться, перевіряємо самі. Так, розмальовуємо. В майбутньому Сергій з дружиною хочуть здивувати всіх запоріжців, спекти пряник незвичайної форми. Ми просто хочемо ще придумати якусь нову форму. Тобто ми робили домики, церкви, там, кружки, навіть паровоз коли-то зробили на день железнодорожника. У нас був. Хочеться придумати щось необичне, ну, щоб удивило людей, от іменно по формі. Наразі у подружньої пари в планах завершити власну майстерню. Там вони будуть проводити різні майстер-класи та навчати запоріжців виготовляти власні вироби. Карина Рибачонок, Олег Сокольський, телеканал Z. Свято доброти та дива, так кажуть про Різдво. Православні його відзначають в ніч з 6 на 7 січня. Як святкують запоріжці та яких різдвяних звичаїв дотримуються, дізнавався Леонід Остапенко. Різдво – старовинне християнське свято. У православному календарі святвечір має особливе значення. Рождество Христове в ряду праздників займає особливе місце, тому що ми празднуємо початок нашого спасіння. Всі остальні події, які відбувалися вже в цій священній історії, вони починаються з цього дня. У церкві на Різдво проводиться нічна служба. Віряни співають молитви. Зустрічати Різдво прийнято в родинному колі. За традицією, до столу варто подати 12 страв. Кожна з них має своє значення. Кутія сама по собі – це як вид постної пищі, розумієте? Вона вкушається в рождественський сочельник, собственно говоря, определенний символ, там використовується пшениця, да, і мед. Пшениця як символ
зародыши жизни, да, мед как определенная духовная сладость. Проте головне не те, що на столі, а у серці, кажуть священники. Ще одна традиція на святвечір – співати колядки. Це народні обрядові пісні. Люди ходять від хати до хати та вітають господарів. Напередодні свята колядники завітали у гості і до телеканалу «Зет». Колядки всегда поднимали настроение всем людям, которым приходил рождественский вертеп, всегда имели какую-то необычную историю библейскую, в которую все верили и которая всем приносила улыбки. Колядки співають багато століть. Вони мають біблійні сюжети. Зазвичай виконують їх діти. Леонід Остапенко, Віталій Швець, телеканал «Зет». Такою була п'ятниця 6 січня. Телеканал «Зет» вітає вас із Різдвом та бажає миру і злагоди. Далі дивіться спортивні новини. Новини спорту на телеканалі «Зет». Вітаю. Визначились переможці волейбольного турніру «Різдвяні сніжинки», який протягом 3 днів проходив у Запоріжжі. Серед дітей старшого віку перше місце посіли підопічні Любові Перебейніс у ДЮСШ «Спортінтернат». У фінальному поєдинку вони здолали ДЮСШ «Орбіта» з рахунком 3-0. У молодшій віковій категорії за перемогу також боролися вихованці «Спортінтернату». У матчі за золото вони зустрілися з командою «Новомосковська». Програвши першу партію, дівчата знайшли в собі сили зібратися та виграли 2 наступних сети. Це і принесло їм перше місце новорічного турніру. Запорізький клуб «Орбіта» ретельно готується до другої частини національної першості з волейболу. Після новорічних канікул дівчата працюють над фізичною підготовкою, відшліфовують технічні моменти. Як проходять тренування волейболісток, бачив і наш Микита Карпій. Другу частину чемпіонату «Орбіта» розпочне виїзним поєдинком з Рівненською регіною. За словами тренерів, до старту готові всі. Певні проблеми могли виникнути через епідемію грипу. Втім, зараз представники основного складу команди знаходяться в оптимальній спортивній формі. Ми тренуємося для того, щоб щось досягти. Тобто ми допомагаємо їм, вони повинні допомагати нам, тобто досягнення цілі. Але остальне вони показують на рівень готовності на площадці. Тому по вчорашньому зібранню, по розговорам, всі настроєні боротися. Попри те, що 2016 рік «Орбіта» завершила на 4-й сходинці, волейболістки не втрачають віри в перемогу. Як зазначила капітан клубу Олена Козиряцька, в колективі панує оптимістична атмосфера. Всі поки після Нового року, у всіх вдохновення є, тобто всі з новими силами, з новим бажанням, хочуть, звісно, в Новому році досягти успіхів, тому настроєння бойове хороше. На тренуванні дівчата робили ухил переважно на фізичну підготовку. Зазначають, наразі головна мета – повністю відновити сили після канікул. У нас зараз йде загрузочна тижня така, тобто ми виконуємо дуже великий об'єм роботи, це в основному на фізпідготовку на нашу, тобто менше взаємодійства з м'ячом, це буде на наступній тижні. У нас і тренажерний зал, і фітнес, і от сьогодні там підготовка фіз. Тому всі дівчинки працюють, все добре, готуємося. Матчі 8-го туру відбудуться 20 та 22 січня. Нагадаємо, вдома запоріжанка розписала з рівненським клубом нічию. Першу групу підопічні Ірини Комісарової виграли 3-0. Матч-відповідь програли з аналогічним рахунком. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». Вихідні цього тижня також будуть спортивними. У суботу на площі фестивальній Федерація «Спас» святкуватиме Різдво по-козацьки. Початок дійства об 11-й. Цього ж дня відбудуться матчі 9-го туру чемпіонату Запоріжжя з футзалу. Вони проходитимуть у Палаці спорту «Запоріж-Алюмінбуд» та в спорткомплексі «АвтоЗАЗ». 9 січня у 46-й гімназії відбудеться зимовий турнір зі стрітболу. Початок змагань о 10-й ранку. А це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Вдалих вам вихідних!